Добрий день, пані і панове! Вас вітає канал Фантастичні Токс. Канал, що говорить про фантастичні книги, авторів, події та абсолютно все, що необхідно знати про фентезі та наукову фантастику. І сьогодні ми тут з Іриною Грабовською вітаємо вас у затишній книгарні «Віват» у місті Львів на площі Галицькій, 12. Цей формат відео експериментальний, отак ми сподіваємося вже незабаром радувати вас великою кількістю нового контенту, зокрема і у невідомих нам форматах. А сьогодні ми з Іриною поговоримо про що ж таке ми з тобою поговоримо, Ірино? Сьогодні ми поговоримо про бета-рідинг і як письменники підбирають бета-рідерів, навіщо вони потрібні, і як ми, власне, з Дарією так само використовуємо бета-рідерів у наших темних справах. Я нагадаю, що мене звати Дарія Піскозуб, я авторка «Технофентезі-машина», друга книга, з циклу якої уже ось-ось вийде з друку. І ще у нас є ця пригарна книга «Зірки і кістки» від Ірини Грабовської. І ви обов'язково підпишіться до нас на канал, аби дізнатися абсолютно про всі наші найкрутіші плани. Ну що, розпочнімо? Мабуть, давайте із того, що таке бета-рідинг. Власне, бета-рідинг – це процес, коли група читачів, вони можуть бути професійними читачами, які мають літературну освіту, або можуть бути просто читачами, які люблять розбирати тексти, які вони читають, читає текст письменника до того, як він відправляється в редактуру. Тобто вони читають першу чернетку. От. Для чого? Переважно для того, щоб підказати автору, можливо, щось можна дописати, покращити, або, можливо, якісь провтики, або, можливо, в нього колір очей змінився в персонажа, тому що роман на 800 сторінок він забув. От. Всі ці штуки бета-рідери вилавлюють і відправляють автору. Навіщо і як можна розподілити по групах бета-рідерів? Власне, поняття бета-рідерів дуже широко відомо у світі, і багато фантастів використовують його. Наведемо, скажімо, два приклади про НК Джемісін та Брендана Сандерсона. Брендан Сандерсон ділить своїх читачів на три групи – альфа, бета та гамма. Альфа-читачі – це ті читачі, які читають найсиріші аспекти тексту, власне, для того, аби скоригувати напрямок руху. Це може бути фаховий читач, який підкаже, власне, що саме так, скажімо, вулкан не може вивергатися, не так працює тектоніка, не так працює географія. Ці читачі не отримують, власне, той фінальний текст, однак вони є на тому етапі, коли текст ще може бути перероблений у значній мірі. Бета-рідери – це є люди, що мають вже те, що є справді кістяком історії, і те, що можна прочитати, відчути сюжет, персонажів тощо. І вони, власне, вичитують, а що ж історія, чи відчуваєш ти, і як ти відчуваєш її. І гамма – це, власне, для нього ті, хто читають вже найбільш чистову версію, вже сприймають фінальний результат. І, власне, тут ми можемо чітко помітити, що різні типи бета-рідерів на різних етапах по-різному здатні покращити ваш текст. Ну, і оскільки ми вже задали НК Джемісін, багаторазову володарку премії Хьюго, яка ось-ось уже недавно була перекладена українською, і ще нові романи ми чекаємо українською, вона говорила про те, що вона не цурається того, аби на етапі написання своєї книги зв'язатися із кваліфікованою людиною, що є експертом своїй галузі, і попросити надати, от, власне, такі послуги консультанта на платній основі. Вона чітко дуже сказала, що для неї важливо те, що це є вкладення часу, тож людина повинна отримати щось замін. І вона не цурається того, аби найняти людей, які підкажуть, чи правильно ти рухаєшся в тому чи іншому руслі. Але, звісно ж, кожен автор може використовувати це поняття по-іншому, тому давай поговоримо, мабуть, про те, як ми з тобою займаємося бета-рідингом. Це якось прозвучало так розпусто, дихаю вам в спину. Власне, в мене дуже схожа модель на Брендана Сандерсона, тому що в мене так само є просто читачі альфа, які отримали альфа-читачі. Це не всі. Читачі Ірини Грабовської. Так, ви альфа. Так. Вони отримують текст одразу після написання. В мене є особливість, я пишу одразу таки читабельно доволі чернетку, тому вони читають одразу, от я написала розділ, відправила, вони прочитали.
От, є читачі, які якраз сприймають повністю вже готовий, вичитаний навіть автором текст. Тобто я його приводжу до тями, майже такий, який він має поїхати до редактора, і відправляю цим читачам. Тоді вони мені вже вказують повністю на сприйняття цього текста. О, тому в мене, правда, дві стадії, ніж у Брендана Сандерсона. От, власне, десь так. І особлива категорія – це технічні спеціалісти, які мені допомагають. Ну, наприклад, в оповіданні для збірки «Хроніки незвіданих земель», яка скоро вийде у нас в Жоржі, то мене цей текст про шахту, тому що один з героїв, головний герой цього мого оповідання, він працює саме в шахті коногоном. І тому в мене було дуже багато там різних шахтних штук, тому що він там спускався і працював. І для цього мені треба було, щоб вичитав хтось, хто реально працює в шахті. І мене вичитував справді гірничий інженер-рятувальник. От, він дуже багато мені різних підказок дав, але в принципі йому сподобалось, як я це написала. Тому технічні спеціалісти – це навіть окрема така каста батарідерів, які необхідні, мені здається, кожному. Якщо ви так пишете щось, що потребує саме технічної сторони діла. У мене модель зовсім інша. Тексти Ірини на етапі першої чернетки, вони читабельні, вони схожі на те, що ви бачите в кінцевому результаті. У мене тексти на перших етапах виглядають так, що мої рідні жартують, що це є метод шифрування. Адже я починаю писати фразу українською, далі в мене схоплює думки, я продовжую англійською, десь я можу залишити коментар на полях, що ось тут треба повернутися, щось доопрацювати. Часом в мене з'являються суміші пісень, фільмів та літератури, такі епічні цитати, які потім хочеться бачити в інстаграм і телеграм пабліках, і я записую їх, і вони не дуже стосуються сюжету, але вони класно виглядають. Тож, мій перший рукопис аж ніяк не може бути показаний читачам. Я даю своїм бета-рідерам, от власне вони у мене бета, тому що це вже повністю дописаний текст, і я даю, кажу, оцініть повністю текст. Я даю одразу цілісно, або у випадку, скажімо, якщо текст дуже великий, я можу поділити на дві частини, аби пришвидшити цей процес. І я намагаюся дуже чітко прорахувати, хто може бути моїм бета-рідером. Я обов'язково аналізую і своє літературне коло спілкування і позалітературне, аби знайти той коктейль людей, які знають індустрію українського ринку і абсолютно не знають. Ті, які читають фантастику, ті, які не читають зовсім. Ті, хто вміло ставиться до слова, не обов'язково, можливо, конкретно в цьому жанрі, але хто це любить. У такому випадку виходить, що мені тяжко доволі збирати технічні відгуки, такі у мене радше точкові, однак я намагаюся будувати анкету і просити своїх бета-рідерів знайти щось, що вони відчули, що було недостатньо крутим, або щось, що вони б хотіли побачити на майбутнє. І насправді ми з тобою ще поговоримо пізніше про найкрутіші кейси, які нам помітили бета-рідери. Ну і я завершу, мабуть, тим, що кожен підхід має свої плюси-мінуси. Часом я воліла би, щоб я давала, як Ірина, по розділах. Часом мені здається, що якщо я покажу свої тексти не повністю комусь, вони втратять думку про мене як про хорошу людину. Тож найбільш важливим для вас, як молодого автора, зрозуміти, що ви хочете протестувати, яким чином та яка ваша ціль. Ну і що ж ви такого класного познаходили в наших текстах за допомогою бета-рідерів? У мене колись була класна історія. Я кілька разів переписувала останню «Бетрибунтарство», це перша частина дилогії Леобург. І, власне, там сцени деякі переписувалися до невпізнаваності багато разів. І в першій сцені, там, де Феді і Джекі намагаються потушити пожежу, яка виникла у них у дворі. Це спойлер чи ні? Ні, це не спойлер. Ну, просто вони намагаються потушити пожежу. От. Любовно чи реально? Ні, любовно вони потім потушили вже, почекайте. От, реально пожежу у дворі. То спершу вони намагалися потушити це водою. Інший був механізм запалення цієї пожежі. І Федя розмотував шланг, він підключав його там десь до садового якогось крану, і потім пускав воду, тушив. Потім я переписала, що підпал був здійснено за допомогою коктейля Молотова. І я зрозуміла, що тушити коктейль Молотова водою не можна. І тому
Тому Федя в мене прихлопував його там якимись речами, типу там шубами старими, якимись ковдрами, ну чимось таким. Вони з Джекі це потушили все. От, і власне в одному з моментів Федя щось відповідає Джекі, і в цей момент дістає свій шланг. Мені батарідер на полях пишет. Який шланг? Вони ще не в тих стосунках. Так, щоб він доставав свій шланг. Це було так смішно, що я не могла заспокоїтися десь хвилин 5. От, і, власне, от такі штуки, це дуже добре, якщо помічають бета-рідери, а не читачі, тому що потім буде багато відео по Ютубу, де Федя буде зі шлангом. Це якщо щось смішне. Є така штука просто, коли люди вичитують твій текст, це вже стосувалося зірок і кісток, і вони просто відчувають, що чогось бракує, їм не вистачає тої, наприклад, якихось епізодів або якоїсь такої зв'язки логічної, щоб повністю зануритися в історію. І от у мене кілька читачів, це не один, це важливо враховувати думку кількох. Іноді одна людина може вам показати проблему, і тоді як погодитися чи не погодитися, підказує лише ваш внутрішній компас. Якщо ви десь погоджуєте, то, мабуть, проблема таки є. Але якщо кілька людей вам каже одне й те саме, то проблема є точно, її треба виправляти. І от у мене кілька читачів казали мені, що в мене там є такий момент, коли, типу, минув певний час і починається знову історія. Вони кажуть, що отут дуже бракує, тому що я нагнітала очікування, що зараз буде далі продовжуватися історія. І я її обриваю, і далі вже пішла, як мені там зручно. Тому мені довелося після того, як я вже причесала текст, вже був готовий до відправки, дописати ще шостий розділ. От шостий розділ – це нерідне дитя, можна сказати, це вставлене для того, щоб продовжити цю історію. Там є нові епізоди з Альєром, є нові епізоди зі Звен. І от саме для того, щоб ця історія їхня не преломлялася на певному етапі і була логічно далі завершена, от, то воно довелося його дописати. У мене насправді бета-рідери допомогли у кількох дуже критичних випадках. Якщо називати, власне, випадок такий, як ти назвала, смішний, то, звісно, автор, коли пише «Думка летить», ми не завжди можемо тверезо оцінити, наскільки щось звучить смішно чи ні. І був момент, який був насправді дуже ніжний. Це був момент довіри двох персонажів, де одному недобре, він лежить на долівці, і інший персонаж його голову кладе собі на ноги. І якось там було написано, що він лежав у неї на колінах, мовляв, знаєте, от як мати і гігантське дитя на ній. Так. І ця бета-рідерка була Ірина, каже, де він там лежить? Це, мовляв, невеличка деталь, однак вона може висмикнути вашого читача із відчуття світу, по-перше. По-друге, може у найгіршому випадку спровокувати велику кількість мемів, які б ви не хотіли бачити. І один із моїх бет для другої книги «Тетрології машина» дуже чітко підмітив, що ось тут у нас є реакшн, а нам критично необхідно було би побачити насправді бойову сцену. Недовго, коротко, однак вона б розкрила по-новому ті труднощі, з якими стикаються наші персонажі. Тож, так, як Ірина дуже чітко підмітила, одна людина може вам вказати, де щось не так. А я ще чула інший випадок, що якщо всі люди, всі ваші бети говорять вам, що щось десь ось тут не працює, вони можуть бути швидше за все праві. Але якщо вони кажуть вам, як це пофіксити, вони швидше за все будуть на праві, тому що це не ви, і ви можете по-іншому інтерпретувати вашу історію. Тож, мабуть, мораль тут та, що ви повинні шукати бет, які відчувають вас і ваш текст, які при цьому кваліфіковані. Ваш найкращий друг або ваша друга половинка можуть страшенно любити вас і уважно читати ваші тексти, однак не відчути, що цим текстам бракує, тож це є метод спроб та помилок. Разом з тим, не бійтеся шукати людей, яких ви не знаєте, не бійтеся домовлятися з ними про те, на яких умовах, як, наскільки глибоко вони би хотіли прочитати ваш текст. І зрештою, якщо у вас залишилося питання, ви завжди можете написати нам їх у коментарях або у наших соціальних мережах. Я нагадую, що у нас є Facebook, Instagram, Twitter, TikTok,
Чого в нас таки немає? А ще в нас є Патреон. Ми робимо все це заради вас, любі друзі. На цьому ми з Іриною кажемо велике вам спасибі. Ви дивилися канал Фантастичний Токс. Підписуйтесь. Дякуємо і до нових зустрічей!